Розділ 53. Бідолашно Ребеку підвели до чорного стільця, що стояв поряд з вогнищем. Глянувши на страхітливе місце страти не менш жахливою для уяви, ніж нестерпно болісною для тіла, вона здригнулася, заплющила очі і, мабуть, молилася, бо видно було, як ворушаться її губи, та вголос не промовила і слова за хвилину вона розплющила очі, пильно глянула на вогнище, начебто хотіла осягнути думкою лиху долю, яка чекала на неї, а тоді поволі відвела очі. Тим часом великий магістр посів своє місце і, коли всі лицарі, суворо дотримуючись кожен свого звання, поставали обіч нього і за ним пролунали гучні і протяглі звуки сурм, сповістивши, що суд зібрався і починає свою роботу. Знову зазвучали сурми, і Герольд, вийшовши на арену, голосно вигукнув: Слухайте, слухайте, слухайте. Ось хоробрий лицар де Буагільбер готовий стятися з будь-яким вільнонародженим лицарем, котрий захоче виступити на захист єврейки Ребеки, якій подаровано право виставити за себе перебійця на двобої. Такому її заступнику присутній тут. «Привелебний і звитяжний владика, і великий магістр дозволяє битися на рівних правах, надаючи йому однакові умови щодо місця, напрямку сонця і вітру і усього іншого, що стосується цього чесного двобою. Знову пролунали сурми, а тоді залягла тиша. Тим часом Геральд казав ребеці дівчино, шляхетний привелебний владика і великий магістр звелів запитати чи є в тебе заступник, який виявив бажання стати від твого імені на герць? Це, може, ти визнаєш себе справедливо засудженою до страти? Перекажіть великому магістрові, відповіла Ребека, що я наполягаю на своїй невинності, не визнаю, що я заслуговую страти і не хочу сама бути винною в пролиті власної крові. Скажіть йому, що я вимагаю відкласти виконання присуду, наскільки це допускають його закони. І зачекаю, чи не пошле мені заступника милосердний Бог, до якого я волаю в годину моєї надзвичайної скрути. Та коли мене призначений термін і не буде в мене заступника, то нехай здійсниться свята воля Божа. Герольд повернувся до великого магістра і переказав йому ребечену відповідь. Нехай Бог боронець, сказав Лука, бо мануар. Аби хтось міг поскаржитися на нашу несправедливість, хоч би то був чи єврей, чи поганен. Поки вечірні тіні не проляжуть із заходу на схід, ми почекаємо, чи не з'явиться заступник цієї нещасної жінки. А коли сонце поверне на захід, нехай вона готується до смерті. Герольд переказав ребеці магістрові слова. Вона покірно кивнула головою, склала руки на грудях і звела очі до неба, начебто шукаючи там помочі, якої навряд чи могла сподіватися на землі. У цю страшну хвилину вона почула Богіль голос. Він говорив пошепки, та вона здригнулася, і його мова набагато більше стривожила її, аніж Герольдові слова. Ребеко, сказав храмовник, ти мене чуєш? Мені нема до тебе ніякого діла, жорстокосердний», – відповіла нещасна дівчина. Нехай так, але ти розумієш, що я кажу, провадив далі храмовник. Я сам лякаюся звуків свого голосу і не зовсім розумію, де ми тепер і задля чого опинилися на арені. Ця загорожа, арена, стілець, на якому ти сидиш, оберемки хмизу. Я знаю, навіщо це все, та не згоден уявити, що це дійсність, а не страшне видиво. Воно сповнює розум страхітливими образами, але не переконує його в їхній реальності. Мій розум і всі мої почуття, сказала Ребека, переконують мене, що це вогнище має спалити моє тіло і відкрити мені болючий, але недовгий перехід до кращого світу. Слухай, Ребеко, натхненно промовив Богельбер. Ти маєш змогу врятувати своє життя і свободу, і про це і уявлення не мають. Усі ці негідники та священники. Швидше сідай мені за спину, на мого замора, шляхетного коня. Він іще жодного разу не зрадив свого вершника. Я виграв його у двобої проти султана Трапезонського. Сідай, кажу тобі до мене за спину, і за годину ми втечемо від будь-якої погоні. Перед тобою відкриється новий світ радощів, а мені нове поле слави. Спокуснику, сказала Ребека, іди геть. Навіть цієї миті тобі несила хоча б на волосину похитнути мою постанову. Навколо мене самі вороги, але ти серед них найстрашніший іди Бога Ради. Альберт Мальвоазен стривожений і занепокоєний їхньою занадто тривалою бесідою, під'їхав, щоб припинити розмову. Вона зізналася у своєму злочині, запитав він Буагельбера, чи й досі затялась і заперечує. Саме так затялась і заперечує, відповів Буагельбер. Якщо так, наш шляхетний брате, сказав Мальвоазен, тобі залишається одне стати на своє місце і почекати, поки звичоріє. Поглянь, тіні вже довшають. Загальна думка схилялася до того, що ніхто за єврейку та ще й звинувачено в чаклонстві не заступиться, а лицарі, яких підбурив Мальвозен, зашепотілися, що час би вже оголосити, що ребечина запорука програна. Та всю хвилину на полі з'явився лицар, що чимдуж мчав до арени. Сотні голосів загорлали, заступник, заступник, і, незважаючи на зубобонний страх перед чаклункою, гучно вітав лицаря, що заїхав за огорожу арени. Проте, роздивившись його зблизька, глядачі були розчаровані. Його кінь, проскакавши учвал, багато миль, Здавалося, падав від утоми, та й сам вершник, що так відважно примчав на бойовище, ледве тримався в сідлі через те, що був або недужий, або зморений, або і від того, і від того водночас на Герольдову вимогу оголосити своє ім'я, стан і мету свого прибуття, лицар відповів сміливо і відверто. Я добрий лицар шляхетного роду приїхав, щоб мечем і списом виправдати дівчину Ребеку, дочку Ісака з Йорка, довести, що вирок оголошений їй несправедливий і не має під собою жодних підстав, а також оголосити Сера Бріана, де Богельбера, зрадником, убивцею і брехуном, і щоб підтвердити це ладан стятися з ним на цій арені і перемогти з Божою помічю, заступництвом богородиці та святого Георгія. Передусім, сказав Мальвоазен, прибулець має довести, що він справді лицар і почесного роду. Наш орден не дозволяє своїм захисникам виступати проти безіменних людей. Моє ім'я відказав лицар, відкриваючи заборола свого шолома, відоміше ніж твоє Мальвозене, та й ритмій мій старовинніший за твій. Я Вілфред Айвенго. Зараз я не стану з тобою битися, глухим зміненим голосом сказав Буа Гільбер. «Залікуй спершу свої рани, дістань кращого коня, і тоді може я вважатиму за гідну для себе справу вибити з твоєї голови дух хлопчачої хвальковитості. Отже, пихати храмовнику, сказав Айвенго. Ти вже забув, що двічі був повергнутий моїм списом. Згадай бойовище в Акрі, згадай турнір в Ажбі, пригадай, як ти похвалявся в залі для гостей у Ротервуді і виклав свій золотий ланцюг проти мого хреста з мощами як запоруку того, що битимешся з Вілфередом Айвенго заради твоєї втраченої честі. Присягаюся моїм хрестом і святиною, яка зберігається в ньому, що коли ти зараз же не зітнешся зі мною у двобої, я ославлю тебе як боягуза в усіх дворах Європи і у кожній перцепторії твого ордену». Бо Гільбер, вагаючись зглянув на Ребеку, а тоді розлючено вигукнув, звертаючись до Айвенго. Таксонський собако, бери свого списа і готуйся до смерті, що її сам на себе накликав. Великий магістр, що весь час тримав у руці ребечену рукавичку, нарешті кинув її на бойовище і промовив фатальне слово. Починайте. Загули сурми і лицарі чим душ помчали один на одного. Як усі й гадали зморений кінь і венго. І сам знесилений вершник упали, не встоявши перед влучним списом храмовника та натиском його баского коня. Усі передбачали такий кінець змагання, та, незважаючи на те, що Вілфредів спис лише ледь доторкнувся до щита його супротивника на загальний подив усіх присутніх, бо Гільбер похитнувся в сідлі, виковзнув зі стремен і впав на арену. Айвенго вивільнив з під коня ногу і швидко підвівся, прагнучи спробувати щастя з мечем у руках. Проте суперник не підводився. Айвенго поставив йому на груди ногу, притулив кінчик меча до його горла і звелів здаватися, бо інакше погрожував смертю. Бо Гільбер не відповідав. Не вбивай його, пане лицарю, вигукнув великий магістр, дай йому висповідатися і дістати розгрішення не губий душею тіло, ми визнаємо його переможеним. Великий магістр сам зійшов на бойовище і наказав зняти шолом з переможеного лицаря. Очі Багільбера були заплющені, і обличчя ще пащило багрянцем. Поки всі здивовано дивилися на нього, очі його розплющилися, але погляд зупинився і потьмянів. Обличчя втратило рум'янець і вкрилося мертвотною блідістю. Не вражений списом свого супротивника, він помер як жертва власних непогамованих пристрастей. Оце воістину суд Божий, мовив великий магістр, звівши очі до неба. Ребеку було врятовано. Після вінчання Айвенго і Ровени вона разом з батьком покинула Англію.